Ще раз вітаємо усіх телеглядачів каналу «Місто». Ви прокидаєтеся разом з нами. «Місто ранок» в ефірі. Нагадаю, сьогодні 3 грудня, і у 1992 році Генеральна асамблея ООН оголосила цей день Міжнародним днем інвалідів. Україна підтримала також цей день. Він у нас проголошений із 1993-го, і від того часу щорічно відзначається саме 3 грудня. Сьогодні ми запросили до нас у гості Марину Бабець, голову правління Полтавського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії». Вітайте її у студії. Доброго дня, щиро вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто», який нам дуже допомагає у наших проблемах, якщо ми їх не можемо вирішити на рівні нашої влади. Дуже вам дякуємо. В першу чергу ви так відразу і з подякою. До вас таке питання. От дійсно, якраз День людей з інвалідністю був створений для того, щоб максимально звернути увагу, так, на цих людей, які проблеми, з якими зіштовхуються щодня люди з особливими потребами. Що можете розказати ви про вашу організацію, як вона працює, ну і, звичайно, як вирішуєте ті проблеми? Наша організація має всеукраїнський статус, і ми працюємо в залежності від потреб регіону. Наразі наш регіон займається першочергово це доступність, як і всі, і ще наш напрямок – це культурний та духовний розвиток людей з інвалідністю позору та сімей, які мають повноцінних дітей. Адже у нас є проблема, тому що людям з порушенням зору не так просто пересуватися по нашому недоступному місту. Особливо заклади культури, вони мають недоступні задля нас свої приміщення. Вони задля нас доступні в плані благодійності, але в плані того, щоб людина могла сама окремо їх відвідати, це, звичайно, проблема. Тобто вони запрошують вас, будь ласка, приходьте, займайтеся творчістю, так, чи будь-якою там іншою справою, безкоштовно, але як туди дістатися, це є проблема. Правильно я зрозуміла? Ми не займаємося там справами якимось, ми просто відвідуємо їхні заходи. Тобто вони концерти, нам надають так, безкоштовно концерти, вистави, але люди багато не можуть доступитися, багато просто комплексують елементарно, особливо комплексують ті люди, які втратили зір пізно. І саме тому ми організовуємо людей і групами водимо разом з дітьми, адже розвиток дітей – це дуже важлива річ, а якщо у батьків проблема, то їм треба допомагати. Давайте детальніше торкнемося теми доступності. Ви сказали, що Полтава недоступна. Це стосується саме людей з інвалідністю позору. Чого не вистачає нашого місту для того, щоб було комфортніше? Не вистачає елементарних заходів безпеки. Перше. У Полтаві зовсім відсутні тактильні, направляючі, попереджувальні смуги, особливо на транспортних зупинках, у місцях небезпеки, тобто переходи. Також у нас лише 9 світлофорів. Хоча слід зазначити, що у дотаційному Львові їх більше сотні, а у Полтаві, яка у нас ведеться називати яку донором, то у нас, звичайно, немає коштів. Лише нам останні 5 світлофорів надали перед виборами. Але прикро, один з них вже десь зник, і говорять, що його просто розбили ті, кому він заважав, і ті мешканці міста, які не усвідомлюють того, що світлофор цей потрібен не лише незрячим, а й дітям, і людям похилого віку він допомагає. Це ви маєте на увазі світлофори, які із звуковим супроводом, так? Так. А ви щойно згадали дотаційний і донор. В чому різниця? Поясніть, будь ласка, для тих, хто не знає. Місто, яке є дотаційним, це те місто, яке більше перебуває на дотаціях держави. А Полтава ж у нас має надавати, як говорять, принаймні ЗМІ, як має що бути, Полтава так, у нас є містом, яке, в принципі, годує інших, так? Угу. Але при цьому у нас не все добре. Я згадую, ви давали інтерв'ю колись в ефірі нашого телеканалу стосовно якраз нових зупинок, ви щойно про них згадали. Що має бути на зупинці для того, щоб людина із інвалідністю позору відчувала себе там нормально, комфортно, могла спокійно пересуватися громадським транспортом? Річ у тім, що є багато проєктів, є багато варіантів, стандартів, як таких немає. Найважливіше для людини з порушенням зору – це транспорт. Тобто, щоб він був озвученим. Зараз триває диспут. Що краще – встановлювати звукові навігатори на зупинках чи зовнішні звукові пристрої? Тобто,
Зовнішні звукові пристрої в Рівному, наприклад, теж таки дотаційне Рівне, 75 тролейбусів, говорять, я на ось в неділю повернулася з Рівного, реально під'їжджає тролейбус і говорить, тролейбус слідує за маршрутом, наприклад, номер 3 чи інше. Дуже зручно, дуже гарно, але триває диспут, наскільки це гарно, тобто в державі зараз існує диспут. Але однозначно, що підсвітка на табличках повинна бути і грамотно облаштована згідно законів, а не згідно тому, як кому хочеться. Ну, да. І внутрішнє звукове оповіщення – це дуже важливо. Це оголошення зупинок, так? Коли... А що ще, окрім транспорту, зупинок, що ще треба зробити? Найперше, тобто в законах написано багато, але найперше, що важливо для людини з порушеннями зору – це маячки, такі своєрідні метрономи, на вхідних дверях до важливих інстанцій. Наприклад, ми просимо облдержадміністрацію, міську раду, тому що великий простір на площах і перед сходами, і нам важко зорієнтуватися, в які саме двері нам треба потрапити. Ми робили флешмоб 15 жовтня і демонстрували людям, які пробували себе в ролі незрячих, біля театру Гоголя нам дозволило місто, ми їм вдячні. Це був День Білої Тростини, так? Так, в День Білої Тростини, теж телеканал «Місто» нас підтримував в цьому. Були, пам'ятаю. І люди, до речі, в наших експериментах багато було експериментів, але найбільше чомусь страх викликало відчути себе у ролі незрячої людини. Тобто тобі мали зав'язати очі, так, і людина от із зав'язаними очима повинна була якось пройти, зайти до театру імені Гоголя, так, правильно? Так, цим самим ми закликали, що маячок – це для незрячої людини необхідна річ. Що таке маячок, як він виглядає? Тобто це якийсь, знову ж таки, звуковий сигнал, чи він це там якось блимає? Це звуковий метрономчик, який встановлюється на дверях вокзалів, але детальніше знають про це техніки. Ага, зрозуміло. У нас є такі на вокзалах, ну хоча б десь? Є така? Ні, Полтава взагалі зовсім немає. Без цього. Ми закликаємо вже, активно закликаємо третій рік, просимо залізницю, автовокзали, але обіцянки залишаються обіцянками. Тобто ви, як представники організації, тим більше всеукраїнського рівня, намагаєтеся якось вирішувати ці питання. Я не знаю, ви звертаєтеся до міської влади там, чи обласної з листами. Як це все відбувається і яку маєте зараз зворотній зв'язок? Маємо переписку. До речі, щодо останніх 5 світлофорів було 7 листів. Останній лист, просто коли у нас наш вельмишановний Олександр Федорович роздавав цукор малозахищеним категоріям населення, просто я йому віддала до рук лист, і після цього через місяць з'явилися світлофори. Але я вважаю, це не метод, просто треба якось конструктивніше працювати. Я є членом обласного комітету доступності, і обласний комітет доступності, принаймні, дуже гарно у нас працює, наскільки може. Тільки біда наша в тому, що ми маємо рекомендаційний характер. І слід зробити таке протиставлення, що на засіданнях комітету доступності обласного заступник Пругло Олег Євгенович є завжди. І завжди надає листи, завжди підтримує нас підписами, чим може. А я не є членом міського комітету доступності, але я запрошеною і є кандидатом до вступу до того комітету. Угу. Скільки я там бувала з доповідями і у ролі запрошеної, то не судилося мені бачити заступника. Чомусь він не вважає за потрібне прийти і побачити проблеми в реальності. Зрозуміло. Буквально 3 хвилинки у нас залишається. На що ще хочете звернути увагу? Зараз акцент, можливо, звернутися до полтавців, до своїх колег. До полтавців хотілося б звернутися в першу чергу, щоб вони з розумінням ставилися до людей з порушенням зору. І хотілося б, щоб люди знали межу рівня допомоги. Це перше. Не треба нав'язувати свою допомогу незрячій людині, а треба її пропонувати. Адже виходять у нас іноді казуси, коли люди знають, що живе незряча людина, але вони бувають іноді схожі хлопці. І були реальні випадки. Хапає людину під руку перехожий, приводить його до будинку і говорить, заходь, будь ласка, це твій будинок. А це виявляється людина в шоці іншої людини. Людина дезорієнтується і врешті-решт виходить з допомоги. Дуже неприємна ситуація. Особливо, якщо ця ситуація виходить в таку погоду, як сьогодні, то це дуже прикро. От, до речі, хотіла запитати стосовно погоди. Ну, дякувати Богу, зробили у нас асфальт на проїжджих частинах, так? А от що стосується міждворових проїздів? Яка тут ситуація? Я так розумію, що люди, які навіть використовують ті самі білі тростини, так, їм ж потрібно відчувати під собою землю. Наскільки у нас вона нормальна в місті? У нас
дуже багато проблем, тому що асфальт поклали шматками і варто продовжувати цю роботу. Але дуже хотілося б, щоб місто взяло під особливий контроль це місце компактного проживання і місце роботи людей з порушеннями зору. Це на Фурманова, так? Це Фурманова. Адже поворот, де у нас куточок вулиці Фрунзе 104, у нас там розміщуються торгівельні місця, і принаймні вже хто з'являється, вони переходять на інший бік, деякі добровільно, достатньо нашої розмови. Останній був сюжет на телеканалі «Місто», «Риба», дійсно у нас була реальна боротьба. Це всі... коли стихійна торгівля прямо на тротуарах продається. Вона не те, що на тротуарі, вона заважала просто присуватися людям з порушеннями зору. І це слід зазначити, що вони перейшли, але з'являться інші. І у нас є прохання до міської влади на тому місці поставити спеціальний знак, що торгівля заборонена. Так. Там просто нічого, щоб не ставили, ніхто, ні торгівля, нічого. І щоб встановили турнікет, який би заважав ставати на цьому тротуарі машинам. І також буквально вчора впало дерево. Благоустрій був, але люди як ходять по дорозі між машинами, так і ходять. Велике прохання в першу чергу, щоб міська влада просто прибрала ті дерева. Там на Залізній 15, де компактне місце проживання людей, і по дорозі до підприємства, де працюють незрячі, і до гуртожитка. Це велике прохання, першочергово нам зробити, можна сказати, подарунок в цей такий, скажімо, день, коли нас треба відзначати. Інвалідів, тобто так? Не треба нам давати ніяких подачок, просто забезпечити нам доступність, щоб ми в цьому місці відчували себе якомога повноціннішими. Адже достеменно відомо, що людина менш залежна, якщо є інформаційна, інфраструктурна, архітектурна доступність. І тоді краще інтегруватися нам у цьому суспільстві. Дуже дякую, пані Марино. Маю вас зупинити, тому що час, на жаль, вичерпався наш в ефірі. Дякую вам за розмову. Сподіваюся і навіть впевнена, що нас почують із вами. Вам, шановні телеглядачі, нагадаю, сьогодні нашою гостею була голова правління Полтавського обласного осередку Всеукраїнської громадської організації «Людей з інвалідністю позору. Генерація успішної дії» Марина Бабець. Ми йдемо далі. На черзі у нас новини на телеканалі «Місто».